В Україні вшановують українських воїнів, які захищали Донецький аеропорт. 22 січня виповниться 4 роки від завершення героїчної оборони, що тривала 242 дні. Десятки загиблих, зруйновані будівлі та підірвані термінали. Історія героїчної оборони Донецького литовища із перших вуст – далі у сюжеті Івани Іліної. 242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під обстрілами та вибухами гранат. Донецький аеропорт став символом мужності та героїзму. Його оборонців назвали кіборгами. Сергій – один з таких. На Литовище приїхав у листопаді 14-го з 90-м окремим батальйоном. Каже, напруга на той момент зростала. Отдиха не було, перемир'я не було. Це здача старого терміналу, це... Вимпел. Було таке, що на коленях ползали, щоб сходити в туалет. Там навіть і не їлося, якщо чесно, тому що не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. У грудні 14-го старий термінал було майже зруйновано, а в січні впала диспетчерська вежа під контроль на бойовикам. Тим часом у новому терміналі бої точилися за його поверхи. Кіборги утримували перший, решту контролював ворог. На першому етажі було 5 постів, потім... уже в оранжевом зале, там у нас стояло более тяжелое вооружение, вот. Там крупнокалиберные пулеметы стояли. Там было 2 поста, и был секрет, не понимали, что нас они просто туда не выбьют, ребят. Но... Вони вирішились на те, що подорвали, було 2 взриви. 20 січня російські найманці підірвали новий термінал аеропорту. Іменно в підрив терміналу. И выдвигалось очень много групп, которые хотели помочь. Спецподразделение «Альфа», которое пришло. Вот я лично с «Альфовцем» разговаривал в штабе. И говорю, вот, молодцы, вы приехали, поможете нам. Он говорит, мы туда не пойдем, это, там ваши люди, вы идите. Батальйон Сергія останнім виходив зі зруйнованого термінала. Доводилось атакувати ворога, аби врятувати своїх. Під час одного із таких завдань поранення дістав і сам командир. Була контузія. Попав і, ну, спочатку під Радой, потім під мінометний обстріл. Зі взводу іменно з 28 чоловік, іменно з моєго взводу, у нас є 4 погибших. Це Ігор Бринєвіцький, герой України, якого Моторола застрелив. Це також Євгеній Яцина, він в аеропорту погиб, Беня. Навіть його надпись є «Мирного неба нам». У запеклих боях за Донецький аеропорт загинула сотні бійців. Тіла кількох із них не знайшли й досі. Івана Іліна, Леонід Таборін, новини, телеканал Інтер.